На перший погляд, завод – це просто залізо, шум і дим. Але якщо трохи пригальмувати і придивитися, стає зрозуміло – це не хаос, це повноцінна військова операція. Програмне забезпечення – це штаб. Воно планує наступ, розраховує маршрути, видає накази з ручними інтерфейсами. Але, як і на справжній війні, перемогу вирішує не штаб, а піхота. Ті, хто йде вперед, ховається в траншеях, крутить, тягне, стискає. Все це електромеханіка. Вона як спецпідрозділ, що ніколи не спить. Гідроциліндри, як сапери, піднімають і опускають все, що рухається. Двигуни – це бронетехніка, що тягне на собі весь тягар. А датчики – розвідка, яка бачить, чує і миттєво передає сигнал у штаб. І не треба романтизувати софт. Він не стоїть під дощем біля преса о 3-й ночі і не тримає лінію під напругою. Він лише дає команду типу розпочати цикл, а далі вже автоматика бере ініціативу і все відбувається з точністю добре злагодженої атаки. Без електромеханіки завод як армія з самими генералами. Плани пишуться, стратегії малюються, а стріляти нікому. Автоматизація – це коли машини починають виконувати роботу замість людини і при цьому не втомлюються і не перевіряють інстаграм під час зміни. Це не просто поставив мотор і він крутить. Це щось складніше і хитріше. Машини вже давно не лише роблять рухи, вони вміють слідкувати за тим, що відбувається, перевіряти, чи все йде за планом, і навіть змінювати свою поведінку, якщо щось пішло не так. Це якби ти збирав кубик Рубіка і в процесі розумів, що хтось перемішав кольори і сам коригував дії, щоб все зійшлося. Тільки ця штука без рук і нервів. Автоматизуються не лише заводи, де гайки крутять. Тепер автоматизоване все. Як вантаж рухається складом, як бухгалтерія знає, кому скільки заплатити, і навіть як ухвалюються рішення у великій компанії. Машини стали частиною гри і грають краще, ніж дехто з нас, бо в них немає лінії, страху чи понеділка. У світі автоматизації електромеханіка – це як тіло в спортзалі, яке тягне штангу, поки програмне забезпечення тільки підраховує калорії. Бо які б розумні не були контролери і алгоритми, хтось усе одно має фізично натиснути, повернути чи пересунути. І цим хтось завжди виявляються електромеханічні пристрої, ті самі скромні виконавці, які просто працюють. Вони отримують команди, наче мускули від мозку, і без зайвих слів беруться за справу. Мотор починає обертатися, клапан відкривається, лінія рухається. Датчики стежать за тим, що відбувається навколо, як очі та вуха в організмі. Потім сигнал летить до контролера, мов би через синапси, а той уже вирішує тиснути сильніше, зупинитись чи змінити маршрут. Цей цикл, сенсор, сигнал, контролер, привід, дія працює сотні разів на секунду. І все це виглядає як добре поставлений рефлекс. А роль електромеханіки тут не просто важлива, без неї все залишиться в голові. Без моторів, електроциліндрів і пневматичних мускулів завод ніколи не зрушить з місця. Це як намагатися подзвонити, не маючи телефону. Можна скільки завгодно хотіти, але звук не піде. У кожній автоматизованій системі є 3 ключові герої. Один бачить і відчуває, інший виконує, а третій все контролює і ніби командує парадом. Перший – це сенсори. Вони не мають очей, носа чи пальців, але знають, коли поруч з'явився предмет, коли стало гаряче, коли щось тисне, нахиляється або кудись рухається. Фотореле мов би трохи сором'язлива камера, що помічає, коли хтось проходить повз. А датчики тиску й температури – це ніби шкіра й внутрішні рецептори організму, тільки без зайвих драм і тривожності. Другий герой – це актуатори. Ті самі, що роблять фізичну роботу. Електродвигуни – це, грубо кажучи, мускули автоматизації. Крокові двигуни, як ті, хто не просто махає руками, а рахує кожен рух, кожен градус, мов балерина на екзамені. Серводвигуни взагалі еліта. Не лише рухають, а й перевіряють, чи правильно все зробили. А соленоїди – це ті, хто замикає і відкриває, клацає і штовхає, мов старий замок, що спрацьовує миттєво, якщо знаєш правильний код. І нарешті третій герой – це системи керування, тобто мізки. Контролери, інтерфейси, системи SCADA – все це не просто комп'ютери. Це генерали у штабі, які вирішують, коли кому рухатись, коли натискати, а коли стояти. Якщо уявити автоматизовану систему як піраміду, то в її основі програмований логічний контролер. Він
керує конкретними механізмами. Над ним людинно-машинний інтерфейс. Це щось на кшталт панелі з кнопками і екраном. А ще вище SCADA – система, яка бачить усе згори, збирає дані з десятків ПЛК, зберігає їх, аналізує і керує великими процесами у реальному часі. І вся ця команда без істерик, без «я забув», без «не встиг». Просто працює знову і знову і знову. У харчовій промисловості, де все має бути стерильно, точно і красиво, як в інстаграмі у фудблогера, машини працюють з такою акуратністю, що іноді здається, що вони готуються до кулінарного Оскару. Вони зважують, загортають, клеять етикетки і не переплутають ковбасу з шоколадом. І за всім цим стоїть той самий трикутник: датчики, що міряють, двигуни, що рухають, і ПЛК, що каже, коли саме все це має статися. Людям залишилось лише їсти і фотографувати. А от у цехах Тесла інший рівень. Там роботи з серводвигунами і лазерними очима не просто щось там варять, вони творять. Їхня точність така, що якби їм дати пензель замість зварювального апарата, вони б малювали автопортрети в стилі Ван Гога. Вони не дихають, не моргають, не втомлюються. Вони ідеальні працівники. Залізна дисципліна. Буквально. Фармацевтика ж це взагалі операційна з нулями після коми. Там 1/10 грама може бути різницею між лікуванням і катастрофою. І от електроприводи, які відкривають клапани дозатора, працюють з точністю до мілілітра, а сенсори контролюють, чи не занадто густа рідина, чи не зависока температура, щоб усе лишалося в межах фармакологічної моралі. Без цього ніяких пігулок, ніякого геля і ніякого тричі на день після їжі. Лише повага до електромеханіки. Коли на виробництві з'являється електромеханіка, усе починає працювати трохи інакше. Менше нервів, менше кави і більше результату. Людські помилки, їх стає менше. Не тому, що люди стали кращі, а тому, що частину справ передали тим, хто не перевтомлюється і не забуває натискати на кнопку через поганий настрій. Електромеханіка працює чітко, як швейцарський годинник. Ресурси витрачаються раціональніше, тому що машини не лють зайве, не ріжуть більше, ніж треба, і не гублять деталі за шафою. Швидкість стає новим стандартом. І головне – це якість, бо коли сенсори і контролери безперервно слідкують за кожним етапом, вже не проскочить жодна крива деталь чи недолита таблетка. Але не все так гладко, бо за блиском автоматизації ховається свій набір головного болю. Обслуговувати ці системи не те саме, що підкрутити гайку або сказати якось працює. Тут треба розуміти логіку, мати доступ до прошивки і не боятися слова програмований контролер. Та й коштує ця краса дорого. На старті доведеться вкластися як на iPhone і ще трохи зверху. А ще люди. Їм доводиться вчитися по-новому. Ті, хто звик працювати з напилком і молотком, тепер мають опановувати діагностику, інтерфейси і іноді трохи коду. І от тут починається найцікавіше. Або люди виростають разом із машинами, або лишаються в минулому, де все ще можна було просто смикнути важіль і сподіватися на краще. Світ автоматизації давно вже не про те, як замінити людину. Тепер це більше схоже на дивну, але ефективну дружбу. Машини і люди працюють разом, іноді навіть у такт. Колаборативні роботи не просто виконують задачі, вони це роблять поруч із живими людьми, не лякаючи, не травмуючи, а ніби з повагою. Вони знають, коли зупинитись, якщо ти випадково сунув руку не туди, і не влаштовують драм, коли їм змінюють завдання. Це вже не залізна рука замість робітника, це напарник, який не бере лікарняний. А ще з'являються модульні системи. Це техніка, яку можна зібрати, розібрати і знову зібрати, але вже інакше. Це як лего для інженерів. Якщо вчора треба було різати сталь, а сьогодні клеїти пластик, ти просто змінюєш кілька модулів і машина вже грає нову партію. Такі штуки про гнучкість. У світі, де все змінюється швидше, ніж ти встигаєш оновити додатки, це безцінно. А інтеграція зі штучним інтелектом і інтернетом речей – це взагалі новий сезон серіалу. Машини вже не просто рухаються, а аналізують, прогнозують, взаємодіють одна з одною без участі людини. І поки ми ще тільки звикаємо до думки, що холодильник може розмовляти з телефоном, на заводах вже існують системи, де двигун спілкується із сервером, що живе за півсвіту, і разом вони вирішують, коли час на ТО. Але це вже сюжет для наступної лекції. У світі, де всі захоплено говорять про штучний інтелект, великі дані і
та всесвіт, електромеханіка стоїть осторонь, мовчить і просто працює. Уся ця автоматизація з хмарами, сенсорами і алгоритмами була б лише розумною балаканиною, якби в якийсь момент хтось не взяв і не натиснув, не повернув, не посунув, тобто не зробив щось фізичне. Електромеханіка – це ті самі руки, ноги і спинний мозок складних систем, які не задають питань, не міркують, а просто роблять. Її справа перетворити команду в рух, і вона це робить, навіть коли всі інші сплять, коли світло вимкнене, а лише лампочка на панелі блимає своїм монотонним «я ще тут». У ній менше слів, більше дії. І саме тому вона кістяк усієї справжньої автоматизації.